Привіт! Сьогодні хочу коротко розповісти вам про своє робоче місце. Це така невеличка студійка. Я собі її оформив спеціально під свій тип роботи. Я займаюся проєктуванням. Я тут висаджую дійсно іноді багато годин протягом дня. Моя студія взагалі починається з мого MacBook Pro 16-дюймовий на M1 Pro процесорі. Це дійсно дуже потужний апарат. Я ним повністю задоволений. І, власне, я брав саме такий комп'ютер, тому що я часто все-таки є в роз'їздах, окрім того. І мені цей комп'ютер дозволяє бути мобільним. Разом з тим він є суперпотужний. Мені його вистачає повністю на всі 100%. Я також маю додатковий дисплей, я ним, правда, рідко користуюся, тому що просто не маю часу іноді під'єднувати його. Одним з дуже крутих елементів цієї студійки моєї є оці студійні монітори. Я дуже полюбляю музику і полюбляю якісну музику. Тому я собі відносно недавно придбав суперкруті студійні монітори, і я на 100% ними задоволений. Це додає мені просто настрою в моїй праці. От. Також можете побачити на фоні, де воно тут. Це є студійне світло Amaran. Потужне професійне світло для зйомки відео або для фото. Воно реально робить дуже красиву картинку. Зараз це мало буде видно, тому що воно не відлаштоване. Але тим не менше, воно дає дійсно дуже красиву картинку, студійну, це професійне світло. Також тут можна побачити, в мене є студійний мікрофон, яким я часом записую відосики. Студійний мікрофон – дуже класна штука. Я дійсно оцінив звук при записі, власне, з такого мікрофона, а не з такого, тому що різниця мега величезна. Рекомендую, хто хоче дійсно покращити в рази свою якість відосиків, придбати собі щось схоже. Цей AKG – реально кльовий студійний мікрофон. Правда, ще не все. Він працює в зв'язці, в мене він працює в зв'язці з Zoom H4. Це є професійний рекордер, аудіорекордер. Я його також часто під'єдную до свого Mac'у, і він в мене слугує як звукова карта. Тобто, він є підсилювачем і перетворювачем звуку з мікрофона в комп'ютер. Це дуже важлива штука. Тобто, сам мікрофон – це недостатньо. Хард-диски – це є додаткова річ, якою я часто користуюся, тому що в мене не збереться величезна кількість даних загалом. Клавіатура – це MIDI-клавіатура. Я її іноді теж під'єдную до свого Mac'у. Це моє хобі. Я іноді люблю імпровізувати. Я в минулому музикант. Іноді люблю собі імпровізувати просто на клавішах. Окей. В моєму арсеналі, звичайно, якщо говорити загалом про техніку, є ще дуже багато різних цікавих гаджетів. Якщо буде цікаво, то я можу розповісти більше. А поки що, отак я працюю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі будемо бачитися. Па-па!